готовилась к этому конкурсу. И самым главным для меня было достойно представить крымско-татарский народ. Я выступала на такой большой сцене, это очень круто. Для моего ребенка это большой опыт. После Джем Университета мы не останавливаемся, развиваемся. Спасибо, что нас позвали на этот конкурс. Я доволен, и ребенок доволен. З дітьми виступати ще легше, тому що вони настільки щирі, настільки справжні, що вони підтримують тебе своєю енергетикою. Я відчувала, що вони хвилюються, але коли ми робили репетицію, я їм сказала, що, ви знаєте, ви любите просто стрибати на батуті. Вони кажуть, так. Я кажу, от давайте просто відчуття, що ми стрибаємо на сцені і просто задоволення отримуємо. І тому мені здається, що гарний вийшов виступ. Гарно вийшло? Так! Просто були мурахи, і вони крісло вжали, і такий я був вперед, нахилений, як дитина, просто там щось разів, не знаю. Ну, такі були враження, відчуття, і емоціональні сплески.